Тракторист Валентин Кривонос обробляє поле в одному із фермерських господарств на Сумщині. Чоловік пояснює, наразі триває підживлення озимих культур азотними добривами. Підкормка. Скільки вже гектарів сьогодні обробили? Сьогодні ще поки ніскільки. GPS-навігація не працює. Є проблеми із навігацією, так як і за частих тривог не ловлять спутники, і ми не маємо змоги працювати. Зараз ми знаходимося на полі 60 гектар, озима пшениця посіяна, розпочали підживлення, розпочали другий раз підживлення азотними добривами КОС. Головний агроном фермерського господарства Юрій Шаповалов розповідає, цього року планують сіяти соняшник, а також вирощувати ті культури, які коштують дорожче, а затрати на логістику нижчі. В цьому році плануємо посіяти гарбузи. Будемо десь теж переходити потрішку у нішеві культури, тому що ціни ні на що немає. Добрива ціни високі, на хімію, на защиту теж ціни високі. Долг ніхто не дає, приходиться купляти за свої кошти, а це дуже накладно. У нас в господарстві 326 гектар пшениці, 106 гектар озимого ріпаку. Господарство має в обробітку 1300 гектарів землі. Брак обігових грошей, дорогі ресурси та логістика – основні проблеми в роботі аграріїв цьогоріч, розповідає керівник фермерського господарства Сергій Карпенко. В цей час нам дуже важко працювати. Ну, ми розуміємо, що Збройним силам на фронті ще важче. Найболючіші проблеми – це у нас цінова політика на наш врожай, на яку ми дуже важко нам впливати. Ще хочеться, щоб у нас подешевшили наші українські добрива. Все-таки, щоб держава давала виробникам наших добрив все-таки більше пільги на газ, щоб вони були дешевші. За словами директора профільного департаменту обласної військової адміністрації Олександра Маслака, зернова група озимих культур під урожай цього року становить 153 тисячі гектарів, що більше на 23% в порівнянні з минулим роком. Цього року площі під озимими культурами у нас значно розширилися. Під урожай цього року зернова група озимих культур досягла 153 тисяч гектарів, що більше порівняно із попереднім роком. За словами Олександра Маслака, цьогоріч у пріоритеті посівних площ – пшениця, соя та ріпак. Триває підживлення цих культур і підготовка до весняно-посівної кампанії. Вона, за словами агронома Юрія Шаповалова, має розпочатись приблизно за місяць, в залежності від погодних умов. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини, Сумщина.